Ганні Васильівні виповнилося 102 роки. Бабуся досить активна, читає без окулярів і найбільше у світі любить квіти або косиці, як вона їх називає. За ділами. Всякі. Я дуже люблю косиці. Молодець. Я дуже люблю. Ганна Васильівна каже, що прожила непросте життя. Багато років працювала у лікарні санітаркою, на роботу ходила по декілька кілометрів і поховала декількох дітей. Тим не менше, життю радіє. Дуже набожна і по сьогодні дотримується посту. Каже, що в цьому секрет її довголіття – у вірі та пості. Я не гуляла. Я ся Богу молила. Посадим ходила. Донька довгожительки каже, що бабуся всіляко намагається допомагати. Просить хоч якусь роботу, бо сидіти без заняття довго не може. Дуже ножичами, розумієте, другим. Помагаю, бо не мусить сидіти. Не мусить сидіти. Мусить не то маленько. Оскільки день народження припадає на піст, то й святкує бабуся скромно. Але це не стосується подарунків. Цьогоріч, як і в минулому році, від народного депутата України Василя Петьовки, довгожителька отримала цінний презент – телевізор. Здоров'я вам, благополуччя, миру. І щоб ваша рідня, яка вас окружає, щоб ви їх ще радували ще багато років. Телевізор будете мати, такий гарний, великий телевізор. Ай, то є ж помаленьку. Да? Я буду. Будете дивитися. Буду, раз я маленький.